Голова закружилась. Ну, там так. По рукам, по ногам щось пішло? Да. Що? По ногам трошечки тепло, наче. По рукам радіє. На голові, може, шапочка появилась. Нема нічого такого? Так, такого зрівиськів чуть-чуть щось. Щось непонятно, да? Да. Хорошо. А в грудному відділі нічого не помінялось? Ну, те, що тебе там давило чуть-чуть. То так начиня. І плечо як боліло, так і було. Ну, як тянуло, так і тяг. Чи вже по-другому? Та якось, ну, непонятно. Вже непонятно. Це дуже хорошо, що непонятно. То було понятно, тепер непонятно. Дальше бачиш? Ти ж по зазору бачиш, що далі. І сюди. Далі. Далі. Хорошо. Ну, вона вправо хорошо поворачується, вліво не доворачується все одно. Так, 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 так. Іди сюди. Підходь так. Раз. Підходь. Лягай. А ноги на пол, опа, рибками. Ноги відставляй назад. Назад відставляй. Так, раз, да. Що так? Руки повісь, не напрягайся. Право 6, ліво 1. Так. Право 5, ліво там дуже так. Так. Право 6, ліво 2. Вся права сторона. А от так що? Один. А тут? Ну тут ліво, ну теж один, два. А ну-ка стиляж на живот, іди сюди. По табуретку ногу лягай на живот лицом туди вниз. Я тут близько длинні ноги. Тільки подальше, щоб ноги не звисали. Це йому треба тільки сфотографувати, показати, бо він не повірить, бачиш? Так дивись, аж по пальцям. Зараз я йому сфотографірую, зараз я цей поучиться зразу виробляти. Щоб він побачив, що в нього з ногами робиться, настільки коротше. Бо він так не повірить. Це треба тільки сфотографувати і показати. І ти ж не повіриш, якщо вони зараз рівні стануть, то ти ж, ну, ти повіриш, бо ти бачив. Дивися, наскільки коротше вона. Дивись, де це палець, де це. І п'ятка, дивись. Бачиш? Так. Це затягнута сторона. Права нога теж виходить. А ну, куди достає? Раз. Дві ладошки чи дві з половиною. Це ще й нічого. Можна п'ятки, звісно, доставати. Тим більше, ще 30 років. Ну це ще буває ще хуже. Так, встаємо. Йдемо сюди. Опять так само лягаєш. Зараз я тобі покажу ще де больно. Хоча треба ближче в паху. Ні, ноги відставляй назад. Що тут? Боль. Ага. А тут? Це сідальний нерв від лінії сюди виходить. Бачив, спаліну аж до п'ятки. А тут що? Ну, ага. 50. А, да. Поняв? Отак. Вставай по лінії опять. Раз. Я за цього не можу справити. Ну, не за цього, але найбільше широко сюди виходить. Рука сюди. Затянуло отут, щось сюди руку перетягнуло. А ну-ка давай ляж зараз на живот, подивимося, може ноги виробити ще ні. Може, я поправив зараз позвоночник. Вперед зразу чуть-чуть. Раз. Да. Іди сюди. Ну от, можеш повіритися, що я нічого не робив, бач. Угу. Робі. Зараз я сфотографірую, йому покажу, бо він же не повір. Ну їх може перетягувати. Отак само може в дитині зараз бути, а ви навіть не знаєте. Так, та я знаю. А що знаєш? Тож в нього перекушено? Чи що? Так, ну то ж, то ж треба й дитину глянути, бо він то ладно вже, а дитині всі кого. Ну смотри тепер. Ех, це фігня, як вона обирається. Бо п'ятки вже. Да, да. Ладно, давай перефотографируй. Та що за фотоапарат?
Вже я перегрівся. Ось сюди. Ну, дивись. Все одно чуть-чуть. От дивися, були рівні, поки місто надивилась, були рівні. Вже чуть-чуть перетягнуло. Чуть-чуть. А, назад його тягає, так? Ну, буде перетягувати, може. Може, не буде. Ну, я думаю, що в тебе може перетягувати, тому що ти крепкий міофасцит. Дивись, да. Дивись, як було. Ну, просто треш. Сантиметра 3 чи 4. Понятно? Угу. Так, вставай. А що, може, зараз щось помінялось? Може, по лопатці щось помінялось? Може, між там лопатками, щоб тебе боліло? Що, помінялося що дуже? Я так сразу... Ну, зараз не можеш що сказати? Так, да, да, воно якби... Хорошо, іди сюди. Що, давайте шорти знімай. Що воно якби? Ну, непонятно, якщо чесно. Може за те, що там давлення. Підходь до стола, зараз опять так само лягає, як лежав. Ноги вставляй. Раз, раз. Сейчас будем лечить как больница. Знаешь, как больница лечит? Через одно место. Только не трогай. Вообще, мы будем терпеть. Что так? Вот так больно? Лево не вроде. Право. Право больнейше, да? Да, да, да. Право ж у нас вся сторона затягнута. В общем, що я скажу, це крепкий міофасциальний синдром. Треба полічити його. І в тебе все буде краще, набагато. Ну, саме хреново, що в тебе панічні атаки. От я оберу боль, але не боль уйде. А панічні атаки в некоторих швидко лічаться, а в некоторих не швидко. І коли панічна атака, якщо от спазмірується всі мишці, якщо так, ти от наперед робиш щось рукою, рука дужче забивається, ногою, нога. Коли паніка, всі мишці, і глаз затягує ця мишця, і желудок ця мишця, і глаз, все затягується. І потім воно должно відпустити, воно може не відпускати, і спазмірувати опять. От може роботи бути непочатий край. А може буде швидко, не знаю. Ну то, що тебе просто... Руками оце лічиться, понятно? Тому що в больниці це медикаментозно лічиться, і воно не лічиться, тільки усугубляється далі. Присадять тебе на гідазепами чи на феназепами, і будеш на психотропних препаратах. Вони чуть мисти розслабляють, ти чуть себе легше чувствуєш. Тільки закінчилося, опять ковбаса.